Спілкування із так званим куратором здійснювалось як в телефонному режимі. Крім того, це відбувалося за допомогою соціальних мереж, де вони спілкувалися, надсилались конкретні завдання, зокрема щодо збору інформації про військові об'єкти на території нашої області, також загальний стан населення, його настрої, також збиралася інформація щодо так званого можливого проведення третього Майдану на території України. Усі ці факти вона намагалась передати як електронними засобами зв'язку, так і через їхніх спільників, зокрема.